20 сільських та один районний. Така загальна структура бюджету Покровського району. Скоріш за все, не буде виконана дохідна частина лише одного – Михайлівського. Сам же районний бюджет з результатами цього року в наступному повинен буде зробити реверсну дотацію на рівні 604 тисяч 400 гривень. Ця сума виводиться формульним шляхом і визначає, що доволі благополучний кошторис району, де велика дохідна частина, повинен стати донором для інших неспроможних бюджетів. Це ізимає у нас медичний сільськогосподарський район, с которого изымают. То есть, если все остальные, ну, будем говорить, требуют дотации на государство, то мы наоборот, у нас идет изъятие. На кінець року в районі більше 14 мільйонів вільних залишків. Перевиконання дохідної частини бюджету дало змогу виконати всі заплановані на цей рік соціальні програми. Бюджет 2019 года 27% от суммы районного бюджета мы пустили на бюджет развития. Что такое бюджет развития? Это строительство, два ФАПа новых мы построили, заканчивается амбулатория в Новоалександровке, планируется в Николаевке строительство новой амбулатории, ремонты школ, садиков, водопроводы, канализация, освещение, дороги. То есть у нас в этом году сложилось вот так, что мы, как вроде для нас самый удачный год для того, чтобы мы сработали вот так. В майбутньому році заплановано отримати більше 184 мільйонів гривень доходів за рахунок податків та зборів і ще 60 мільйонів за рахунок трансфертів. Це дає змогу витратити, наприклад, на освіту більше 135 мільйонів, соціальний захист населення – 9 мільйонів 607 тисяч гривень, житлово-комунальне господарство – 23 мільйони 440 тисяч, охорону здоров'я – майже 5 мільйонів, будівництво – 11,5. У нас рост вийшов 7,2% по всім отраслям. Социальной сферы, по всем отраслям, 7,2%. Хорошо это или плохо, у нас было гораздо лучше. У нас был рост отдельные годы до 12%. Прошлый год был 9,4, по-моему, вот так вот где-то, что там могу в десятых ошибаться дальше. В майбутньому році зросте середній розмір заробітної плати працівників бюджетної сфери. Серед податкових надходжень очікується отримати 27 мільйонів 830 тисяч гривень від плати за землю. Це 15% від всіх надходжень загального фонду. Від акцизного податку бюджет отримує 5 мільйонів 237 тисяч. Від єдиного податку – 25 мільйонів 261 тисячу гривень. Створені великі інфраструктурні проекти, серед них будівництва та озеленення паркової зони сіл 1 Травня та Малинівка, капітальні ремонти шкіл та амбулаторі, будівництво футбольного комплексу в 1 травня. На це планується залучати донорські кошти.